ось тут. Від душі вам всім бажаю. Будь. Ждуть вас далекі краї. Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. В нашому клубі закаті можна бригати, і бігати, і купатися в ріки круглий год. І здорові поправить всі полеси, і оставить потянуть разнобрежий живот. Удачі в всіх ваших справах і сподівань на те, що цей рік принесе ще кращі здобутки в здоров'ї нашого населення. Ми зробили дещо для цього. В нашій області за минулий рік на 1200 людей померло менше, на 400 дітей народилося більше. Так стало, я просто готувалась. Ох, силен, бродяга. Пойду туда, то долго ждать. Ручкой, там носите сюда. Первый раз? Да. Боялся? Нет. Ну, куда тогда вы делаете?